Ось так засівають поле кукурудзою. Разом з цим одобрюють ґрунт, пояснює тракторист з 10-річним стажем Олександр Петров. Чоловік живе у селі Широке Запорізького району. Каже, врожай буде вдалим, якщо дозволить погода. За час повномасштабної війни вона вже понад рік. Ваша робота якось змінилася? Ні. Як робили, так і робимо. А що, треба робити. Землі ж не будуть гуляти. Треба землі обробляти. І буде все добре. Щодня годин по 8, по 10. Поки дає погода, сіємо. Не сьогодні, а завтра можуть піти дощі, а строки уходять. Треба все вспівати в строки. Тоді буде і урожай, і все буде. З кукурузою ми в строки вписуємося. Ну, у нас ще соняшник сіять багато. В цьому році влаги багато. І оці банки – це зернові. Кукуруза, соняшник туди засипається. То бункер під удобрення. 8 банок – нормально. Це мені десь, грубо говоря, на час, на півтора хватає заправки. Євгеній Міхну, села Малишівка Запорізького району, працює механізатором вже 6 років. Каже, попри повномасштабну війну, робота не припиняється. Нині сіють соняхи. Робота є робота, треба і сіяти. Страну ж, як кажуть, кормити же ж треба. Ну а що, якщо не ми, то хто тоді буде сіяти і хто буде обирати? Ну, це так. Вмію все, що кажуть, то я роблю. Можу сіяти, можу обирати. От зарі до зарі. Це ж така професія, що треба, треба і треба. Робити та й робити. У мене трактор МТЗ 892, сіємо сонях. Маркери – це щоб не збиватися, щоб іти по своїй колії, щоб бачити, коли де сівалку опустити і як правильно рівнесенько відбити. Посівна цьогоріч розпочалася вчасно, в березні, а ось закінчиться пізніше, через погодні умови, розповів директор одного з сільськогосподарських підприємств в області Роман Тарасевич. За його словами, посівні роботи планують завершити до кінця травня. Наше господарство має около 2000 гектар землі, це пашня, і на цих площадях, в принципі, ми все і засіваємо. Засіяно буде вся площа, окрім 100 гектар. Ми оставляємо під пар, тому що не встигли досіяти горох, а другу культуру. Ну, треба, незважаючи на те, що йде війна, але треба зберігати сівооборот, тому ми її вирішили з агрономом запарувати. Ця весна, ви бачите самі, вона холодна, тому все буде залежати від погоди. Ріпак, я думаю, що ми будемо збирати, опять-таки, від погоди, які будуть умови. У червні місяці, думаю, на кінці червня вже почнеться уборка. Сонях ми плануємо почати збирати в жовтні і в вересні. Ну і кукурузу теж. А горох? Горох ми будемо збирати, я думаю, що в червні. Роман Тарасевич каже, цьогоріч через повномасштабну війну більше посіяли ріпака та соняха, ніж пшениці та ячменю. Маргарита Галіч, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.